Пане Валентине, і в той же час, коли ми бачимо, як у Путіна все менше стає танків, менше ракет, менше особового складу, все ж таки і західні експерти, американська розвідка і наша розвідка, от Буданов заявив, що ця війна, вона надовго все так швидко не закінчиться. Американські військові взагалі говорять, що Росія готується до затяжної війни. Втім, від української розвідки є позитивні новини, там вважають, що взагалі до кінця року ми можемо зайти в Крим, є такі перспективи. На вашу думку, наскільки це реально, зважаючи на ту зброю, яку ми отримуємо з Сполучених Штатів Америки, зважаючи на «Рамштайн-2», який відбувся? Зараз те, що постачається в зброя, насамперед, сучасна артилерія, нам потрібно ще, щоб дійшло більше розвідувальних ударних дронів, саме дронів камікадзе, тобто які здатні знищувати на великій відстані ворожу техніку та особовий склад, а при цьому наш особовий склад, наші збройні сили залишаються не в безпеці і неушкодженими. Це те, що ще треба зараз на фронт. І в разі неявності такої важкої артилерії, техніки, боєприпасів та таких дронів, можна і треба говорити про насамперед відстояти східні території і погнати ворога з півдня, тобто з Херсона і Миколаєва. Це зараз, як я бачу, для, в тому числі, я розумію, наше військове командування, Генеральний штаб, це зараз першочергові завдання, які ставляться перед нашими збройними силами. І це саме ті першочергові потреби, які будуть забезпечені і Рамштайном, групою Рамштайн 40 країн, і іншими нашими міжнародними партнерами. Говорити про більш великі військові дії – можна буде говорити тільки, я думаю, через місяць-два, коли справді наповну вже запрацює ленд-ліз, коли ми будемо отримувати не тільки озброєння, але більш потужну економічну і продовольчу і гуманітарну допомогу для того, щоб втримати країну, для того, щоб запустити всередині країни економіку. От як тільки запрацює і запустимо двигун економіки всередині країни – та регулярне і повномасштабне забезпечення наших збройних сил, наших захисників, тоді можна і треба говорити про звільнення і Криму, і повністю Луганської, Донецької областей. Пане Наливайченко, ви не перший, хто і в нашому ефірі, де, в принципі, говорить про те, що от влітку, так, червень-липень-серпень, ну, 2-3 місяці, ми будемо здатні, накопичивши зброю, так, накопичивши досвід серед військовослужбовців по використанню тієї зброї, іти у повномасштабний контрнаступ. От президент Зеленський теж каже, ну, кривавою, ну, треба готуватись до кривавого періоду війни. А проте ж противник, ну, на жаль, теж не там гав ловить. Вони там будуть намагатися щось підтягувати, щось ремонтувати, щось десь паралельно захоплювати, щоб ускладнити, проводити інженерно фортифікаційні роботи, так, для того, щоб ускладнити контрнаступ нам. І як нам тут завадити ворогу підготуватись до цього нашого контрнаступу? Ну, це наша рідна земля, тому нічого нам не завадить. Це раз. Друге, я зараз бачу, як професійно працюють наші військова розвідка і партизанський рух, рух спротиву піднявся в південних областях. Це дуже серйозна зброя, поки туди не зайшли наші збройні сили. І це те, що дає надію. Далі ви говорите про війська Російської Федерації, війська агресора. Ну, давайте говорити насправді, яка там ситуація. Насправді, в них не те, що немає чим ремонтувати їхню військову техніку. В них немає навіть чим ремонтувати власні літаки Аерофлоту. І це тільки початок тих величезних проблем, які починаються в російській економіці та в військово-промисловому комплексі Російської Федерації через санкції, через дії наших міжнародних партнерів. Тому в них все з точністю до навпаки. Тобто йде в мінус і розвалюється. А у нас, завдяки роботі і Рамштайну, і Ленд-Ліз, я вже найближчим часом запрацює, навпаки, йде постачання сучасної, високоточної зброї, озброєнь, фахівців. Я вже згадував про гаубиці, дрони і так далі. Є багато, що я ще не згадую, поки не зайшло на нашу територію. А коли зайде, це вже буде те сучасне озброєння, яке дозволятиме вести сучасну війну. Не кидати безкінечно техніку і людей під артилерію або під ракети, а
воювати таким чином, щоб максимально зберігати своїх солдат, але наносити враження максимально ворогові. І саме тому ми говоримо, що червень-липень, бо саме на ці дати ми впевнені, що буде якраз достатньо такого сучасного озброєння та боєприпасів в розпорядженні наших Збройних сил та територіальної оборони. Пане Валентине, зараз наші військові пішли у контрнаступ на Харківщині. Сподіваємося, що скоро таки і з появою нової зброї це відбудеться і на Херсонщині. А наскільки, зважаючи на особливості місцевості, там буде важко таки це зробити? Місцевість на півдні, важкість полягає в тому, що це справді степи, і там треба мати високоточну і сучасну розвідувальну мережу, і дрони, і іншу техніку, раз, і дальнобойну артилерію та, знову ж таки, дрони і ракети, для того, оскільки там воювати вкрай складно, для того, щоб не втрачати особовий склад. Тобто там немає лісів особливо, і особливо немає таких, знаєте, населених пунктів так багато, як, наприклад, в Донецькій та Луганській областях. Тобто немає укриттів для того, щоб особовий склад тримати в безпеці. Маю на увазі для наших Збройних сил. Але дальнобойна артилерія, дальнобойні наступальні засоби військового ураження – це те, що зламає ситуацію. І я думаю, що якраз зараз Генеральний штаб накопичує сили і засоби для того, щоб такий контрнаступ на півдні розпочався насамперед з Херсона та відбити ворога від Миколаєва, який обстрілює це місто щодня і щоночі. Чотири букви, ось так Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ наших, він отак описав те, що необхідне сьогодні нашій країні. Це він про системи залпового вогню, американські МЛРЛС. На вашу думку, що сьогодні, ну, є каменем спотикання у тому, щоб нам надали весь спектр ось цієї далекобійної артилерії, про яку і ви в тому числі згадуєте у нашому ефірі теж, яка необхідна для того, щоб південь, там де є степи, так відвоювати і, в принципі, ситуацію на фронті змінити ще більше в нашу користь. Що сьогодні є тим каменем спотикання? Насправді таких каменів спотикання зараз немає. Є тільки питання в тому, щоб фахово працювала українська сторона з, наприклад, американською стороною. І чітко пояснювала, і наполягала, і гарантувала, що озброєння, наприклад, системи залпового вогню, в тому числі дальньої дії, використовуються і будуть використовуватись виключно нами на власній території для звільнення нашої території та знищення ворога на нашій території. Це те, над чим треба працювати. Ну і давайте пригадаємо початок війни. Найсумнівалися тоді західні партнери давати чи не давати дрони, давати чи не давати артилерію. Все це вже пройдено нами, і ми пішли набагато далі. Вже зараз і авіація, і вертольоти, і інші засоби з країн-членів НАТО, правда, старого радянського, але тим не менше ефективного зразка, передані і далі передаються нашим Збройним силам. Так само і нашій військовій дипломатії, я думаю, побажаємо успіхів і все ж таки домовитись із американською, з іншими сторонами про постачання і систем залпового вогню, і інших, особливо протиракетних систем, які дуже потрібні Україні. Нам справді потрібно, наприклад, від американської сторони, від американського уряду добитися і закупати або постачати системи Patriot, які здатні знищувати російські надзвукові і гіперзвукові ракети, які, з якими зараз росіяни і Росія обстрілюють нас із Каспійського моря, із Чорного моря, і що в Києві, що у Львові, що в Дніпропетровській області ці ракети розриваються над головами мирних українців. Це те, що нам вкрай потрібно, і я думаю, що ми його доб'ємось. Сподіваємося, що так і буде. Дякуємо вам, пане Спасибо. Валентине. Валентин Наливайченко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», був з нами на прямому зв'язку.